Привіт, друзі! Покажу вам просто нереальний комплект для хлопчика від бренду Nexus. Він складається аж з трьох речей. Це поліестерова легка курточка, прикрашені штанці, а також ковтинка. Ось дивіться, яка крута курточка, спринтована, легесенька, поліестерова, більше крилочка. Має модові рукавчики на резиночках для кращого захисту від холоду та вітру. І в кінці курточки також ви знайдете на замочок. І маємо ось таку сіточку всередині, капюшончик також. І капюшончик також на резиночці. Супер класно, також практично. Ось так. Футболочка йде. Ось така недовгий рукавчик зі 100% бавовни і має класний принт. Зручний круглий виріз горловини, який добре тягнеться. За рахунок цього не буде проблем з одяганням. І штанці супер практичні, адже вони йдуть на пояс гумочці, який не буде притискати маку. Середня легка махрована ниточка. Ось такого крою вони йдуть класичного. Маємо на колінцях супер класний принт з листочками і закінчується зручними трикотажними мечетами. Дуже класно виглядає цей комплект. І щоб дало обрати його розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.ua в таблиці розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити комплект онлайн, навіть не виходячи з дому. Ждали вам покупки, друзі!